На маршруті територіального значення Т-07-12 Перечин-Свалява роботи виконують на кількох ділянках одночасно. Зокрема, на Оленівському перевалі підрядна організація влаштовує верхній шар дрібнозернистого асфальтобетону товщиною 5 см. Як зазначають у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, тут уже влаштовано прикромочні лотки для відводу поверхневої дощової води. Також невдовзі проводитимуть роботи зі встановлення водоскидів та укріплення кювету бетоном у місцях із великим нахилом.